Щоб зрозуміти, як ти живеш, треба жити. Не думати про це, а жити з цим. Гелена Бонем Картер. Фронтальна камера зі спалахом. Подвійна камера зі штучним інтелектом. Неймовірна швидкість процесора. Витончений дизайн металевого корпусу. Яскравий повноекранний дисплей. Xiaomi Redmi Note 5. Всього за 5599 гривень. Камера звір. Мене звати Аня, і я працюю в Макдональдс. Ну, ви зрозуміли, кому моя сестра доручила підготувати своє весілля. Чого тільки не станеться, коли готуєш такий особливий день. Я прийшла в Макдональдс підзаробити. А ще й отримую тут навички, які знадобляться у майбутньому. Це кашель. І поки в легенях є густе мокродиння, він може жити тут і вдень, і вночі. Без перерв і вихідних. Щоб боротися з мокротинням і кашлем, прийміть АЦЦ з першого дня кашлю. Формула прямої дії дозволяє АЦЦ розріджувати мокротиння і допомагає швидко виводити його з легенів. Одна таблетка на день, щоб кашель не заважав вам жити. АЦЦ з першого дня кашлю. Продукція компанії Sandoz. Що? Я на вас подивлюсь, коли будете голити з новим гелем Аркомен. Цей гель чорний. Прикинь? Тому що з вугіллям. З ним не тільки комфортно голитися, але можна і вмиватися. Просто чорна магія якась. Аркомен. Нічого звичайного. Заціни інші гелі Аркомен. Повиливай поглядом вночі і вдень. Дивись чотири камери, щоб вхопити суть. Злови саме життя. Передбач наступний рух. Huawei P Smart Plus дивує, сяє, чарує. Привіт, Світуліна? Так. Зустрінемось на корті. Щоб бути в грі довго, тобі потрібна природна Моршинська, яка щодня підтримує гідробаланс та оновлює тіло на клітинному рівні. А як інакше, якщо у тебе матч за 10 років? Моршинська. Будь у формі. Ми скупилися Фокстроти на грибли бонусів і продовжуємо обмінювати їх на техніку. Потужна програма бонусів у Фокстрот. Потужні бонуси за всі покупки у Фокстрот. Купуйте двокамерний No Frost холодильник Siemens за 16 999 гривень та отримуйте 2550 бонусів у подарунок. Греби за бонусами у Foxtrot. Глибоке зволоження шкіри миттєво? Спробуйте генії зволоження від L'Oréal Paris. Наш перший рідкий догляд натхненний інноваціями Азії з гіалуроновою кислотою та екстрактом алоє. Миттєво поглинається, глибоко зволожує до 72 годин. Шкіра така свіжа та сяюча. Генії зволоження від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті. Фронтальна камера зі спалахом. Подвійна камера зі штучним інтелектом. Неймовірна швидкість процесора. Витончений дизайн металевого корпусу. Яскравий повноекранний дисплей. Xiaomi Redmi Note 5. Всього за 5599 гривень. Камера звір. Отримай на картку до 5000 гривень безкоштовно. Підготуйся до навчання з Дінеро. Після 50 час спробувати нові ролі. І хронічний біль не повинен стати мені на заваді. Деклак гель з потрійною дією зменшує біль, запалення та скорочує період відновлення. Деклак гель. Нові ролі замість болю. Продукція компанії Sandoz. Я на вас подивлюсь, коли будете голити з новим гелем Аркомен. Цей гель чорний. Прикинь? Тому що з вугіллям. З ним не тільки комфортно голитися, але можна і вмиватися. Просто чорна магія якась.
Аркомен. Нічого звичайного. Заціни інші гелі Аркомен. Чорний перець торгової марки «Приправка» проходить 7 ступенів очищення від гнилої сировини, металевих домішок, скла, каміння. Єдиний в Україні перець, що отримав добрий знак. Спробуй справжній перець ще в упаковці 50 та 100 грамів. Мене звати Аня, і я працюю в «Макдональдс». Ну, ви зрозуміли, кому моя сестра доручила підготувати своє весілля. Чого тільки не станеться, коли готуєш такий особливий день. Я прийшла в «Макдональдс» підзаробити. А ще й отримую тут навички, які знадобляться у майбутньому. Натягни валинку, дуй на «Фокстрот». Співайся я зі знижками, позбався від турбот. Знижки на девайси до школи у «Фокстрот». Купуйте смартфон Huawei Mate 10 Lite за 6999 гривень, а також планшет Huawei T3 10 дюймів за 4999 гривень. Не тягни волинку, дуй у «Фокстрот». Сяючий колір, з яким ти відчуєш себе принцесою. Каштанові відтінки «Кастинг» від «Лореаль Париж» у 4 рази більше блиску, неперевершений колір і м'якість волосся, дбайливе фарбування без аміаку. Навайся сіяти як принцеса. З каштановими відтінками «Кастинг» від «Лореаль Париж», адже ви цього варті.